Ось це територія найбільшого підприємства в області, яке на 50-60% забезпечує борошном хлібопекарні області. Тут зерно проходить усі етапи – від зважування і до фасування вже готового борошна. Нині підприємство працює виключно на місцевій сировині. Хоча не так давно зерно доводилося купувати за кордоном. Через низьку якість вирощений в області врожай йшов переважно на корм для худоби. Часи змінилися. Тепер, кажуть, у лабораторії рівне борошна фуражна пшениця – рідкість. Цьогорічний врожай на 90% придатний для випікання хліба. Президент України поставив нам завдання, головам обласних державних адміністрацій, щоб ми створили продовольчий запас регіону. Нам треба 175 тисяч тонн борошна. Найважче, зізнаються, на підприємстві було завоювати довіру сільгоспвиробників. Щоб звести до мінімуму людський фактор, зважування зерна повністю автоматизували. Нині вирощений врожай везуть сюди з усіх куточків області. Тут його очищують, провітрюють, сушать, охолоджують, щоб не розвивалися шкідники, та відправляють на тривале зберігання. Проєктна потужність елеватори – більше, ніж 60 тисяч тонн зернових. За добу підприємство випускає понад 100 тонн борошна пшениці. А житнього – наполовину менше. Попит на продукцію підприємства невпинно росте, тому слід змінювати старе обладнання на нове, більш сучасне. Однак зробити це не так просто. Причина банальна – дефіцит коштів. Щось поміняти на більш високоефективне, енергозберігаюче, якісь технології, треба дійсно, це великий капітал. Да? Великий капітал не може бути за рік окуплений, це треба довгі гроші. Саме на розвиток виробництва. Нещодавно на підприємстві придбали сучасну італійську лінію з розфасовки борошна. Вона дозволила наростити потужність підприємству. Для прикладу, за зміну вдається розфасувати стільки борошна, як раніше за місяць. Людмила Васюха, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».